Ну, коротше, мене попросили сказати, як роздобути цю фотку. Я витягую руку, значить, отак тримаю, і так тримаю, і фоткаю. Ну, уявляєте, яке у нього обличчя таке. Ну, я роблю одну, дві, 28-му, 30-му фотку, а рука вже затекла. Я так отак витягнувся, останній момент, ледь не впав, такий, та-да, фоткаю тут. Ну, подивися, є, остання вийшла. Я встала десь пів на шосту, і ми думали, що я піду на сніданок, поснідаю разом з отцем Яциком. З те, що запам'яталося, він дуже багато насправді жартував. І я пам'ятаю, як якось він сказав, що, типу, Аня, ти як янгол, яких ми не бачили, ну, зазвичай не бачимо, але зараз ми тебе якби на один день побачили, і ти ходиш за нами і постійно нас фотографуєш. Це мадам Жужу, він травесті діва. Едік дуже любить грати спортлото. Він вірить в удачу, в талант. І вірить, що колись він виграє багато грошей, не буде просувати травесті, а буде просто дарувати людям щастя. Обязательно в эпизоды.